Вітаю вас, друзі! Оскільки так звана Росія не здатна завоювати Україну, росіяни постійно шукають якісь інші способи, аби нас здолати, і ставлять собі отаке питання. Як нам учинити переворот на Україні? Причому росіяни почали усвідомлювати, що надія на переворот в Україні – це чи не єдина їхня надія, і ще із самого початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте оце звернення Путіна? Беріть власть в свої руки. Похоже, нам з вами буде легше договоритися. І от від того часу росіяни та їхні пособники усе мріють, коли ж той самий переворот настане. Ну, це буде не Майдан, це буде переворот класичний латиноамериканський. Поэтому ми ждемо. Ждемо, коли ці мрази вцепляться друг другу в горло і почнуть друг друга рвати. Про переворот росіяни розповідають стабільно кожні 2-3 місяці протягом останніх 2 років, відколи почалась повномасштабна війна. Але останнім часом ця тема значно актуалізувалася, причому вже завдяки попередженням наших спецслужб. Росія готує масові заворушення в Україні. В планах окупантів дестабілізувати суспільство. Отже, росіяни, розуміючи, що вони не здатні військовою силою здолати Україну, собі ставлять за мету зробити в Україні якийсь переворот, аби їм це допомогло. З чого би я почав? Ну, звісно, я почав з поиска недовольних серед гражданських і воєнних. Вони навіть сподівалися, що їм дуже допоможуть ракетні удари по українській енергетиці. Мовляв, коли українці залишаться без світла, то тоді вони вийдуть і почнуть скидати владу. Чим менше буде електричество, тим менше буде угля, тим хуже будуть ходити поїзда, там літати самоліти і так далі. Все це буде визивати недовольство українського народу. Оці їхні плани, як і ракетний терор проти нашої енергетики, провалилися, і тоді росіяни почали качати зовсім іншу тему. Мовляв, Залужний готує переворот. Пам'ятаєте, вони навіть діпфейки робили. Найближчим часом мене можуть заарештувати та катувати. Якщо ви зупинитеся, тоді наша країна буде приречена. Вони робили велику ставку на те, що Залужний візьме і поведе війська на Київ, і тоді здійснить військовий переворот у нашій столиці. Для підсилення ефекту виступали і вже знайомі вам істоти. Чому це приведе? Це приведе, тому що ситуація буде рішатися екстраординарно. Як? Скажу, що я думаю, під екстраординарним рішенням. Це либо воєнний переворот, либо Майдан 3, условно говоря, какое-то там народное восстание. Допомагати Залужному організовувати військовий переворот мав Порошенко і Кличко. У Кличко все для підготовлено для захвату адміністративних зданий. Але, як і очікувалося, нічого подібного не сталося. Ну, за винятком того, що ось оцей великий прогнозист вже нічого не прогнозує. Проте за останній час почали з'являтися нові повідомлення про те, що росіяни дуже хотіли би організувати в Україні державний переворот. І ці повідомлення вже від українських спецслужб у Службі безпеки України із посиланням на комітет із питань розвідки при президентові України заявили, що у листопаді минулого року в межах спецоперації під кодовою назвою «Майдан-3» на поширення антиукраїнських настроїв тільки на платформі Telegram росіяни витратили майже 250 мільйонів доларів, а загальний бюджет операції сягнув 1,5 мільярда доларів. Навіть і окремо узяті російські пропагандисти стали помічати, що протягом останнього часу у соцмережах активніше почали обговорювати тему так званого перевороту. Всі ці, так сказати, телеграми повні вообще сообщеннями о том, що на Україні дике недовольство вот этой системе, і що вот-вот там почнуться восстання партизанські движі. Тут важливо відзначити, росіяни використовують для цього не тільки Телеграм, а й будь-які соціальні мережі. Вони використовують мережі ботів і, звісно, іще свою агентуру. Ми про це іще поговоримо. Спецоперація «Майдан-3» досягне своєї кульмінації у березні-травні 2024 року. Протягом найближчих тижнів ворог кине максимум зусиль на розповсюдження деструктивних для світової безпеки наративів і спроб розпалювання конфліктів, як всередині України, так і в інших точках світу, де є дієва підтримка України. Російські пропагандисти і зрадники України, підтверджуючи заяву Служби безпеки України, зараз найактивніше говорять саме про це. Буде організований переворот. Власне, як я і сказав раніше, у цьому немає нічого нового. Росіяни стабільно кожні 2-3 місяці розповідають про нові спроби переворотів на території України. Та й вони не приховують, що це і є їхня мета. Нам треба відповідати тим же. Планировать сложные операции и диверсии, в
тому числі політичні, на території противника. Та щоби вибудувати ось отаку конструкцію із можливим державним переворотом, недостатньо тільки про це говорити. Треба хоча б на щось спиратися. І росіяни такі опори, як вони думають, для себе знайшли. Март місяць – це окончання каденції Зеленського. То есть на какой срок он был выбран? 21 мая заканчивается срок полномочий Зеленского как президента. Об этом говорит Конституция. До речі, не просто так на цю тему говорять переважно саме зрадники України, бо це розраховано на внутрішньоукраїнську аудиторію. Для роботи із нашою українською аудиторією росіяни використовують також і лояльні до них помийки, які досі працюють на території України. Як от, наприклад, «Страна». «Страна» пишет, что президент-террорист Зеленский сейчас крайне обеспокоен вопросом своей легитимности. Срок полномочий у него заканчивается 21 мая. Окрім «Страни», такі наративи поширюють також і окремо узяті істоти, які косять під патріотів України, але з-за кордону. Якщо 21 травня закінчується термін його повноважень, то в чому пробуємо піти? Та чи дійсно 21 травня у президента України Зеленського закінчується строк повноважень і він перестає бути легітимним? Якщо казати стисло, то ні. А тепер розгорнута відповідь із точки зору права. 103 стаття Конституції України передбачає, що президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Тобто у Конституції України визначено, що президент України здійснює свої повноваження у 5-річний термін, але у статті 108 Конституції України закладено принцип безперервно влади, а саме президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Це означає, що президент України залишається легітимним і продовжує здійснювати свої повноваження, аж допоки свої повноваження не почне здійснювати новообраний президент. І ще одна маніпуляція, яку зараз можна зустріти, полягає у тому, що, мовляв, президент України зобов'язаний буде після 21 травня передати свої повноваження Голові Верховної Ради. Стаття 112 Конституції України передбачає, що повноваження президента можуть бути покладені на Голову Верховної Ради, але тільки у разі припинення повноважень президента України достроково. Достроково повноваження президента України припиняються тільки у одному із чотирьох випадків, тобто добровільна відставка, неспроможність виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста в порядку імпічменту або смерть. Інших підстав передати повноваження президента Голові Верховної Ради не існує, і президент України після 21 травня не має цього робити. У когось може виникнути питання, так а чому тоді ми не проведемо нові вибори президента України? І навіть не торкаючись правових аспектів, можна сказати, що це просто неможливо, тому що значна частина українців перебуває за кордоном, значна частина українців перебуває на фронті, і дуже багато наших співгромадян перебувають у окупації. Навіть якщо за таких обставин організувати вибори, вони навряд чи будуть легітимними, тому що значна частина громадян України, навіть якщо захочуть, не зможуть проголосувати. І це я навіть не кажу про те, що безпеку просто буде неможливо забезпечити під час виборчого процесу, а під час передвиборчого процесу буде стільки політичних срачів, що вони точно підірвуть нашу єдність остаточно. Ну а тепер про правову сторону цього питання. У законі України про правовий режим воєнного стану у частині 1 статті 10 зазначено, що у період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження президента України. У частині 1 статті 19 цього закону прямо заборонено проведення виборів президента України під час дії воєнного стану. І якщо комусь усе ж таки не зрозуміло, то у частині 3 статті 11 цього закону зазначено, що у разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного стану його повноваження продовжуються до вступу на пост новообраного президента України, обраного після скасування воєнного стану. Резюмуючи, із правової точки зору, після 21 травня повноваження президента України Зеленського будуть продовжені до моменту, поки у нас не завершиться воєнний стан, не відбудуться нові вибори президента України і новий президент
президент України не почне здійснювати свої повноваження. Та положення українського закону все одно не заважає ані росіянам, ані їхній агентурі і далі качати тему начебто нелегітимності Зеленського і що треба обов'язково провести вибори от прямо вже. Так от я хочу передати всім цим представителям всіх цих 100 організацій тільки одну фразу і нашим зрителям, щоб вони поняли, запомнили. Прийде час, і воно прийде дуже скоро, коли ви умолять будете про проведення виборів. Особливо смішно таке чути іще від росіян, у яких немає виборів президента так званої Росії, а є тільки вибори Владимира Путіна. Він уже не должен і не може називатися легітимним президентом України. Я думаю, що всередині України плани росіян повністю проваляться. Вони не зможуть організувати жодного перевороту в Україні. Та й окремо узяті їхні пропагандисти також у цьому дуже сумніваються. Я не вижу вообще, що може там зараз на Україні сильно розкачать Зеленського. Але от 100% росіяни за допомогою цих тез будуть намагатися похитнути підтримку України серед держав наших партнерів. Вони для цього будуть використовувати Орбана, будуть використовувати трампістів і вже використовують, наприклад, Папу Римського, який закликав Україну до капітуляції. Війна зайшла в затяжний характер. Росіяни навряд чи здобудуть відчутні успіхи під час проведення цієї інформаційно-психологічної операції, але ви не забувайте, що закінчиться ця ІПСО, почнеться інша, а потім третя. Росіяни й далі будуть активно і наполегливо працювати над тим, аби підірвати підтримку України у світі і щоб дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Ми маємо про це пам'ятати, дбати про інформаційну безпеку і зберігати нашу єдність, працюючи і далі тільки на один результат – на поразку так званої Росії. Тому у мене до вас є дуже прості поради. Зберігайте єдність, бо це наша дуже серйозна сила. Фільтруйте інформацію, яку ви споживаєте, і допомагайте максимально силам оборони України. Пам'ятайте, окупанти нічого не зможуть організувати, коли вони будуть мертвими, і щоб їх таких ставало усе більше і більше, продовжуйте допомагати силам оборони України.